Слава нації, шановне панство! Найбільша моя мрія ніколи не розпочинати наші з вами розмови з поминання полеглих наших героїв. Вічна пам'ять всім, хто від часу нашої з вами зустрічі віддав життя за Україну. Серед них і мій побратим, свободівець з Одеси, Олександр Станков. Той Олександр Станков, який боронив своє рідне місто Одеса від так званої «руської весни». Той Олександр Станков, який пішов добровольцем у Свободівську Січ. Загинув Олександр на псевдоперун на Бахмутському напрямку, обстоюючи нашу з вами державу, нашу з вами свободу і нашу незалежність. Вічна пам'ять героєві, вічна пам'ять всім героям і вічна помста. Наша з вами робота – це наше наближення перемоги в інформаційному просторі, який ми робимо українським, самодостатнім, сильним, відкритим і непохитним. Про що говоримо сьогодні, шановне панство? Говоримо про це міністерство, що без сумніву максимально впливає на життя кожного з нас, а саме Міністерство освіти, основна твердиня нашої держави. Якщо добре буде працювати Міністерство освіти і добрі знання буде вкладати у голови кожного з нас, то тоді наша перемога не потребуватиме жодного сумніву. Отже, про що говоримо, зокрема, сьогодні? На основі інтерв'ю очільника нашого Міністерства освіти ми можемо вже робити певні висновки про те, як триватиме робота цього міністерства. Звісно, що кожен з нас дуже пильно стежить за тим стратегічним міністерством, поза як наше з вами життя крутиться передусім навколо наших дітей. Тому я дуже хочу бути безпристрасна, дуже хочу бути абсолютно неупереджена і максимально об'єктивно оцінювати діяльність цього міністра, на якого значна частина українського суспільства покладає виняткові сподівання, хоча б через те, що він виховувався у родині дуже поважного чоловіка, професора Василя Лісового. Тому, щоб наша характеристика дій пана міністра Лісового була дуже об'єктивна, я пропоную взяти картку і розділити її на дві частинки, і з одного боку написати позитиви, які ми відстежуємо у посилах від міністра освіти, і негативи, які йдуть одночасно із того самого центру ухвалення рішень. Спочатку, шановне панство, поговоримо про позитиви, які ми можемо виснувати на основі інтерв'ю з міністром і на основі відстеження його безпосередньої практичної діяльності. Отже, перше, що можемо ствердити як позитивне. Міністр освіти пан Лісовий заявив, що наша освіта відстає від ринку. З тим мусимо погодитися. Хоч, як на мене, ринок завжди випереджає освіту. Тобто, говорити, мабуть, треба про те, щоб у нас в країні були напрацьовані відповідні інституції, які встигали би за дослідженням цієї кореляції між освітою і ринком. Друге, що з позитивного? Маємо моделювати свій освітній трек, цитую міністра, чомусь він вживає це англійське слово. Маємо моделювати свій освітній трек, бо нема країни, освіту якої треба калькувати. Бездоганно. Саме так. Немає такої країни в світі, освіту якої ми б калькували, тому що кожна країна – це окремий народ. А кожен окремий народ – це передусім своя ментальна картина світу. І у нього є свої способи на те, як організовувати навчальний процес. Будь-яка копія завжди гірша за оригінал. Тому є сенс створити, власне, свої оригінали. Понад то, ми маємо колосальну педагогічну спадщину і практичну, і теоретичну, щоб з неї черпати методику і методологію навчання дітей і студентів. Тому з цією думкою пана Лісового абсолютно погоджуюся і щиро його вітаю. Натомість бажаю, звісно, йому втілювати це в життя, на відміну від попередніх міністрів, зокрема Гриневич і Квіта, які тупо копіювали моделі чужих освітніх процесів, які на сьогодні нам абсолютно нічого позитивного не дали. Далі, що маємо позитивне? Все наше життя обертається навколо
дітей. Повернемо дітей, відновимо нашу державу. Без сумніву. Тобто основний принцип освітній – це, звісно, що наші діти. І не важить, чи це діти в першому класі, чи це діти, які сидять за лавами студентськими. Це наші діти, а отже це максимальна відповідальність перед ними, аби їхні знання були не лише правдивими, аби ці знання були потрібні для їхньої реалізації. І передусім, аби ті знання працювали на розбудову національної української держави, а не просто були знаннями. У цьому і полягає поняття так званої компетентності, що ці знання, які ми вкладаємо в голову молодим людям, дають для розвитку нашої національної держави. Я сподіваюся, що пан міністр саме це і мав на увазі, коли говорив, що все наше життя обертається навколо дітей, бо ті діти мають облаштувати свій національний дім. Далі, звісно, що безпека, йдеться передусім про укриття. Далі, дуже важливо, системне підвищення зарплати. Що мав на увазі він, я сподіваюся, і що маю на увазі я? Зазвичай зарплату підвищували у дуже дивний сегментний спосіб. До прикладу, учителям, натомість викладачі, професори і доценти залишалися без жодного підвищення зарплати. Те, що ми почули нещодавно від пана Лісового, правильно. Якщо зарплату збільшуємо, то збільшуємо її системно, починаючи, увага, від вихователів у дитячих садочках і закінчуючи професорсько-викладацьким складом вишів. Це і означатиме системна фінансова реформа, а не вихоплення якоїсь ланки і збільшення цієї ланці зарплати, що не пов'язано аж ніяк одне із одним. Думаю і бажаю, що цей системний підхід, власне, буде зреалізований, щойно ми, звісно, переможемо у цій страшній і дикій війні. Далі. Зменшити предмети з огляду на профільну освіту. Зменшити предмети, я сподіваюся, це не зменшити знання. Щодо профільної освіти, то обов'язково треба наголошувати на тому, хоч би якого профілю була ця освіта, гуманітарний блок понад усе. Тому що гуманітарний блок формує світогляд наших з вами дітей. Що з тих знань, як у них нема ні краплі любові? Що з тих знань, якщо у них нема ні краплі служіння своїй батьківщині і своїй державі? Тому я сподіваюся, що зменшення предметів в контексті формування профільної школи саме таке має трактування. Ми обов'язково маємо формувати патріотичне молоде покоління. Ну, звісно, ще краще, якби воно було націоналістичне. Але я не знаю, чи цьому міністрові під силу така планка, як формування і виховання націоналістичної свідомості. Далі, модернізування системи профтехосвіти. І дуже правильна теза – ремесло в руках – це успіх. Звісно, що в мене відразу виникає запитання. Якщо ми реформуємо профтехосвіту, то як це корелюється із ринком праці? Чи не поїдуть ці люди, яких ми добре тут в Україні підготуємо, розбудовувати країни Європейської унії, де їм будуть більше платити за це ремесло у їхніх руках? Тобто, знову ж таки, підготовка тих кадрів у профтехосвіті має корелюватися з чим? З ринком праці і з потребами виробництва в нас і передусім в нас. Тому що навчаємо ми дітей не для того, щоб вони їхали по світах, а для того, щоб вони розбудовували свій дім. Наразі я побачила такі позитивні, дуже важливі посили від міністра освіти Лісового. Натомість, поряд із тими позитивними тезами, які я назвала, їх я нарахувала, здається, 7, а можливо більше, проаналізуємо з вами те, що тривожить особливо. Тобто те, що, на мою думку, є вкрай негативним. Отже, перше. Чи все-таки історія України як світоглядовий предмет, який формує нашу оптику і наші внутрішні зусилля осмислити те, чому у нас сьогодні війна, то чи врешті-решт історію України буде повернено на зовнішнє незалежне оцінювання? Те саме запитання сформулювала одна пані,
яка телефонувала під час інтерв'ю пана Лісового. Відповіді вона не отримала, тому що пан Лісовий розповідав нам про існування ДПА і ЗНО і розповідав нам про те, що на ДПА є історія України. Натомість і пані, і я чітко запитую, чи повернемо ми історію України у ЗНО. Бо якщо ми залишаємо її на ДПА, то знання з історії України абсолютно не впливають на абітурієнтів під час вступу до навчального вищого навчального закладу. Це означає, що на ДПА історії України ти можеш здати, скласти, перепрошую, як завгодно, бо атестат зовсім також не впливає на характер вступу. Отже, відповіді не отримано. Друге, знову ж таки, ця розумна пані запитувала, чи потрібна на ЗНО абсолютно для всіх математика. Відповіді від міністра освіти пані і я також не отримали. Тобто математика потрібна лише тим абітурієнтам, які вступають на технічні спеціальності і які, можливо, вступають на природничі спеціальності. Але математика абсолютно не потрібна тим абітурієнтам, які вступають на гуманітарні факультети. Чи не для того запровадили математику, щоб морально знущатися, власне, з наших абітурієнтів? Це абсолютно суперечить тому, що пан Лісовий розповідає нам про запровадження профільної освіти. Якщо ви маєте намір запроваджувати профільну освіту, то це також має корелюватися із ЗНО. Ті, які не вступають за профілем, наприклад, математики, не мають складати математику. Ті, які вступають за профілем точних наук, мають складати математику. Отже, на тих два засадничих питання ми відповіді не отримали. Перше питання щодо історії підважує нашу національну свідомість. Друге питання просто морально вбиває абітурієнтів, які замість того, щоб витратити свій час на профільні предмети, з якоїсь рації мають вчити математику на ЗНО. У мене персональне запитання до Бабака. Що це за така логіка історію України залишити на ДПА, а, скажімо, математику винести на ЗНО? Яка логіка у такому підході? Одна єдина – принизити абітурієнта і забрати у нього його час, а ще забрати у нього можливість через історію України вдосконалювати свою національну свідомість, на відміну від свідомості, напевно, Бабака. Рухаємося далі. Далі. Література. Література вилучена із зовнішнього незалежного оцінювання. Чи почула я від міністра освіти за час не одного інтерв'ю, повернуть українську літературу чи не повернуть? Ні. Українську літературу повертати не збираються. І навіть більше українську літературу, як ми довідалися із проєкту нових програм профільної школи чи якоїсь там іншої в 10-11 класі, українську літературу зливають із зарубіжною літературою. Що це означає? Це означає, що пан Лісовий іде шляхом пані Гриневич і пана Квіта. Бо саме тут, у Львові, Гриневич разом з Хобзеєм у відомому навчальному закладі УКУ обговорювали те, як злити українську літературу в казан зарубіжної літератури, щоб у голові наших дітей була повна і абсолютна каша. А що ж таке література? Література – це в останню чергу, шановне панство, предмет. Література – це більше, ніж предмет. Це моделі національного життя. Отже, забираючи українську літературу із ЗНО, у нас забирають моделі національної поведінки. Того предмета, за який заплачено найвищу ціну. Бо щонайменше понад 1000 українських письменників було просто розстріляно у часи імперії зла. Тараса Григоровича відправили на 10 років маршувати у московській армії не через те, що він рейдернув у когось завод, не через те, що він рейдернув чийсь банк, а всього-навсього через те, що він писав тексти українською мовою. Ті, які і сьогодні для кожного українця є важливіші, ніж Конституція. Бо Конституція надто далека від досконалості. Кобзар Тараса Григоровича таки далекий. Так от, пане Лісовий, ви разом зі своїми попередниками, і Шкарлетом, і Гриневич, і Квітом, позбавляєте молодих людей опановувати цю конституцію українського духу, що називається українська література. І то робите це, власне, тоді, коли ця література вийшла із заборони. Зокрема, література, яку творили
письменники, що змогли вирватися із совєтського пекла і жили по поселеннях деінде. Тепер ця література повернулася до нас, але ви не повертаєте її до сердець молодих людей, бо все, що проходить через серце, рано чи пізно буде втілене в життя. Все, що залягає лише у нашу раціональну сферу, буде зашаровано іншим раціональним матеріалом. Ви, як представник культури і кандидат філософських наук, маєте дуже добре розуміти, що означає емоційний інтелект. А емоційний інтелект і українська література – це невіддільні речі. Ви ж, натомість, позбавляєте наших молодих людей цього емоційного інтелекту, якого найбільше можна черпати саме із творів української літератури. Далі. У проєкті навчальних програм для 10-11 класу «Зарубіжна література і українська література», підкреслюю, злита разом. 2 години на тиждень. Історія, всесвітня історія і історія України також злиті разом. 2 години на тиждень. І це саме у час війни. То кого ви збираєтеся у тих школах виховувати? То про яку так звану компетентність ви весь час говорите, якщо наші з вами діти не будуть мати національної свідомості? Далі одна із пані запитала, чи пан, вибачте, не пригадую вже, про військову підготовку у школі, починаючи із школи початкової і закінчуючи класами 10-11, а потім, звісно, обов'язково треба говорити про катедри військової підготовки у вишах. І натомість, що ми почули від міністра? Почули щось таке – дати оговорку. Я думаю, що панові міністрові таки треба прослухати елементарний курс з культури мови. Що означає дати оговорку? В країні, коли йде війна, щодо курсу військової підготовки дати оговорку, чи навпаки, негайно розробити програми, які передбачали би максимальну мілітаризацію усієї країни. Поза як географії не змінити. Москаль завжди буде на наших з вами кордонах. І кожен з нас має бути готовий боронити себе і знати елементарні засоби для захисту. Тому це треба починати саме зі шкільного віку. Натомість міністр каже, що треба дати оговорку, начебто, щоб не занурювати дітей відразу у війну. Вони і так вже у цю війну абсолютно занурені, тому що значну частину свого перебування в школі вони перебувають не за партами, а перебувають у підвалах і в укритті. То куди ще їх занурювати, як не навчити їх користуватися елементарними прийомами безпеки і розуміти постійно, що їхній ворог – це дика Москва. І останнє. Жодного слова міністр освіти не сказав про збільшення годин на вивчення української мови. Можливо, через те, що пан міністр освіти – реально відчуває свої неабиякі вади у володінні української мови. Отже, що я маю на увазі? Інфінітиви на «ть», на зразок «робить», «писать», «дать», «донатить», «відроджувати». Звісно, що в себе в хаті ви можете такі форми використовувати, але це не є нормою. Можливо, вам порекомендувати норми української літературної мови від Олекси Синявського, видатного уродженця Запорізької землі, яка тепер окупована. Там чітко написано, що дієслова мають інфінітивну форму «т», а не «т». Далі. Натомість мова нашого міністра абсолютно насичена англізмами. Онлайн замість наживо, офлайн замість віддалено. Пощо нам це лайно на кожному кроці? Ми весь час в якомусь лайні. Як не в московському, то не в англійському. Як не в англійському, то польському. Весь час ми в якомусь лайні. Отже, українською мовою онлайн – це наживо, а офлайн – це віддалено. Далі, до чого тут освітній трек? До чого тут це слово трек? Коли українською мовою – це шлях, напрям. Ну, напрямок, якщо йдеться про конкретні виміри географічні. Далі, драйверами мають стати тіто. А що, українською мовою не можна сказати провідниками, керівниками, очільниками, рушіями, двигунами? Це обов'язково треба вліпити це слово «драйвер»
Сумніваюся, що воно англійське з огляду на свій етимон. Далі. Кейс. Кейс з викладачкою в Ірпені. Це як? Це викладачка взяла до рук валізу якусь? В англійській мові слово кейс має щонайменше 9 значень. Це не можна сказати випадок із викладачкою в Ірпені. Це не можна сказати справа. Це не можна сказати ситуація. Це не можна сказати прецедент, наприклад. Це обов'язково треба обізвати англійським словом кейс. Ну і, звичайно, вершина. Гаджети. А що? Українське слово пристрій не відображає того, що ми кажемо англійською мовою. Ну і вишенька на торті, звичайно, з пригнилою поливочкою. Журналісти, які зверталися до міністра таким чином. Оксене, давайте згадаємо. Ну, знаєте, це студент, який слухає на першому курсі основи культури мови, коли отаке би сказав, він би не склав ні іспиту, ні заліку. Ну, по-перше, шановні журналісти, коли ви звертаєтеся до міністра освіти, то слід запитувати, пане міністре, якщо ви не хочете до нього звертатися через його посаду, то звертайтеся до нього на ім'я і по батькові – Оксени Васильовичу. Чи ви настільки недоумкуваті, що вважаєте, що ідентифікація по батькові – це московська форма? Ні, це не московська форма, навпаки. Це українська форма, яку московити вкрали у нас, щонайменше починаючи з другої половини 17 століття. Далі, коли журналісти спілкувалися з паном міністром, то казали – давайте згадаємо. Ну, якщо давайте згадаємо, то що ж вам дали. Українською мовою спонукальна форма звучить, як згадаємо. До чого я це все? Я це все до того, що нам негайно треба збільшувати кількість годин з української мови у школах, пане міністре, а також збільшувати кількість годин з культури української мови у вищій школі. Тому що ваш попередник на прізвище Сережа Квіт зробив українську мову, а саме культуру української мови, у вищій школі предметом необов'язковим. І цей предмет вистояв тільки там, де були дуже зубаті, наполегливі і невідступні викладачі. Навіть не буду вказувати, як хто. Тому ось такий ростин внутрішнього світу чинного міністра освіти я зробила дуже стисло. Звісно, я бажаю йому успіху. І я бажаю, щоб оця частина у моєму зошиті, де є позитивні риси і посили від нього, щоразу збільшувалася. А там, де є відверті негативи, які неймовірно насторожують, зменшувалися. І щоб вони зменшувалися, шановне панство, ми маємо бути дуже наступальні. І не переставати вимагати від нашої влади виконувати перед нами свій обов'язок з розбудови національної української держави. Слава нації! Смерть ворогам! Не забудьте поширювати нашу інформацію, не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте також долучитися до каналу, що називається «Студія Фаріон». Саме на цьому каналі «Студія Фаріон» я читаю курс з української мови. І дуже було би добре, якщо б в понеділок о 6-й годині вечора пан Лісовий долучився до цього курсу з культури української мови. Бо, як бачите, у його мовленні помилок надто багато. Але я не почула, що міністр освіти стурбований тим, як же ж в школі реалізовують державний статус української мови через освітні програми. Отже, до зустрічі наступного разу. Ми наблизили з вами нашу перемогу ще точно на один тиждень.